Відомі художники малювали найцікавіші місця Бойківщини. Свої картини презентували у Львівській спілці художників. Ці полотна у майбутньому рятуватимуть життя дітям. Майже 20 художників із різних міст Західної України у травні з'їхалися на пленер. Вирішили об'їздити і малювати найкращі краєвиди і пам'ятки архітектури Бойківщини з українського боку кордону. Сама велика святиня – це є Лаврів. Це є на Старосамбірщині, ви знаєте, святе місце. Потім ми багато їздили по церквах, відвідали в Сколі, є дуже красива дерев'яна церква, в Самборі хлопці малювали. І саме цікаво, що іменно пленер був такий, знаєте, мальовничий із натури. На полотнах з'явилися і туристичні місця, і ті, де нога туриста ніколи не ступала. Художник Віктор Стогнут надибав старовинну церковцю у селі Ісаї Турківського району. Добратися до неї мріяв роками. І лише на пленері йому це вдалося. Ну, надзвичайно красива церква, вона 16-17 століття, звіниться трошки пізніше, але це повністю збережена церква. І ото в селі Ісаях я спеціально попросив, мене завезли, і я її там намалював. Виставку картини з пленеру уже демонстрували у Старому Самборі та Сколе, тепер у Львові. Далі мальовничу Бойківщину побачать кияни. Втім, покликання цих полотен – допомогти хворим дітям-інвалідам візочками та обладнанням. І це піде для дітей, але дуже маленьких дітей, які є на обліку тяжкохворих. Благодійний аукціон влаштують на Бойківських фестинах. Цей міжнародний фестиваль традиційно відбуватиметься у містечку Турці із 1 по 5 серпня. Річка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.